наші любите, шановні матусі, бабусі, сестрички та подружки, заслуговуєте на привітання від джентльменів, тож приймайте їх. Жінки, вони такі талановиті, так красиві. І кожній жінці личить, коли вона щаслива. Красиво одягаються, прекрасно полюбляють. Уважні та турботливі. І всі на світі знають. І обіцяю слухатись, щоб не казали тричі. Я хочу бачити посмішку у мами на обличчі. Для неї намагатимуся вирости героєм. Бажаємо жінкам здоров'я і любові. Бажаю всім дівчатам раси краси. І ще бажаю здійснювати всі натхнення вам і посмішок, і радості в житті.